Патріаршому соборі Воскресіння Христового освятили великодні страви для захисників. Отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, традиційно поблагословив паски для українських воїнів, які боронять нашу батьківщину на сході та півдні. Великодні кошики поїхали на фронт завдяки ініціативі Департаменту військового капеланства Української греко-католицької церкви та Патріаршій фундації «Мудра справа». Окрім цього, щороку відбувається акція «Великодній кошик для в'язнів». Цього року від Української греко-католицької церкви зібрали понад 1000 пасочок, які повезли до Лук'янівської в'язниці. Владика Михайло Бубній, екзарх Одеський, благословив і освятив 1200 пасхальних кошиків для українських військових на передову. Ці великодні дарунки було придбано за пожертви вірних Української греко-католицької церкви. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк поблагословив та роздав внутрішньопереміщеним особам більше 2000 великодніх продуктових наборів. 600 великодніх подарунків цьогоріч зібрали у благодійному фонді «Карітас». У Велику п'ятницю у Львові підпалили двері храму Української греко-католицької церкви. Йдеться про церкву Різдва Пресвятої Богородиці на Сихові. Пожежу швидко ліквідували, а зловмисника затримали. Ним виявився мешканець Закарпатської області. Затриманому загрожує до 10 років ув'язнення. Владики Степан Сус та Андрій Хім'як із великодніми привітаннями відвідали поранених військових. Після зустрічі і спілкування відбулася молитва на освячення страв. Ці дари були передані військовим медикам і захисникам, що перебувають у шпиталі на лікуванні та реабілітації. На Великдень у Львові владика Володимир Груця звершив воскресну панахиду на могилах новітніх героїв. За душі померлих захисників молилися на Личаківському кладовищі. Єпископ привітав родини загиблих героїв із пасхальними святами. Відтак наголосив, що ця молитва є родинною. Архієпископ Ігор Возняк відновив по святу розп'яття Ісуса Христа, яке в радянські часи врятувала небайдужа львів'янка. Представники радянської влади викинули реліквію з храму святих Єлизавети та Ольги на смітник. Врятувала розп'яття молода дівчина. Вона вночі повернулася під храм і занесла його додому. Вже в зрілому віці рятівниця повернула розп'яття в храм. У Лубнах на Полтавщині постав пункт незламності «Добрий самарянин», поблагословив і освятив його екзарх Харківський владика Василій Тучапець. Напередодні пункт незламності був змонтований за підтримки сприяння та фінансування Патріаршої фундації «Мудра справа». Цей пункт незламності буде місцем отримання гуманітарної, психологічної чи душпастерської допомоги.